На Миколаївщині назріває черговий скандал навколо розробки нікелевого кар'єру, що на території Первомайського району. Його розробляє дніпропетровська фірма і, на думку очільника області Миколи Романчука, незаконно. Останній каже, нікелевий кар'єр може мати загальнонаціональне значення. Його вартість – десятки, а то й сотні мільярдів доларів США. Фірма, що видобуває нікель, працює без жодних дозвільних документів. Про ситуацію губернатор має наміри доповісти прем'єру днями. Сільськрада давати тільки розрішення на право оформлення оренди, а там уже повним ходом виконуються всі роботи. Значить, котлован метрів 300 і 800 шириною. Значить, на глубине 6 метров идет снятие грунта, чернозема, а потом глины. Задействована техника самого последнего образца, она вся поехала упакована в полиэтиленовой пленке, новая. Значит, идет разработка карьера по добыче этой руды. Заплатили 1,5 миллиона гривен, стоимость руды, которая там находится, составляет несколько десятков, а может быть больше, миллиардов долларов. Да. Цена карьера, значит, ну, имеет не первомайское, не николаевское, как государственное значение. И самое главное, разработка идет полным ходом. Все, что можно было там уничтожить, уничтожили. Лесопосадки, значит, вырезаны, разработана, сделана специальная дорога. И документов никаких на то, чтобы эти работы выполнялись,